Жартівника притягли до відповідальності. На початку березня до чергової частини Слов'янського міськвідділу міліції зателефонував невідомий і повідомив про замінування будівлі наркологічного диспансеру. На місце події виїхала слідчо-оперативна група разом з експертами. Міліціянти ретельно обстежили будівлю і територію установи. Проте вибухових речовин не знайшли. Щоб виявити жартівника, правоохоронці опитали медиків. Стало звісно, що в період часу з 2 ночі до 3 часов неустановлений мужчина знаходився возле здания наркологического диспансера, который был доставлен работниками ГАИ для освидетельствования. Особу чоловіка швидко встановили, підозрюваного допитали. З'ясувалося, він просто намагався привернути до себе увагу. Ну, по його показаниям, він не віддавав своїм діям відчуту в зв'язку з тим, що він знаходився в стані алкогольного оп'яніння. А в ході допросу він сообщив, що він совершив цей дзвінок на лінію 102 з цілею привлечь к себе внимання. За хибне повідомлення проти чоловіка порушили кримінальну справу. Днями 30-річному правопорушнику Слов'янський міськрайонний суд оголосив свій вердикт. Суд определил ему наказание в виде выплаты штрафа в размере 8,5 тысяч гривен. Псевдопідривник відбувся легким переляком, проте увага правоохоронців добряче вдарить по його гаманцю.